8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Львівщині у Дрогобичі трапився вибух у житловому будинку. Одна людина загинула, семеро травмовані, серед них четверо дітей. Рвонуло близько третьої ночі. Попередньо причиною став витік побутового газу, повідомляють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Повністю обвалилася стіна з першого по четвертий поверх одного з під'їздів. Зруйновано 13 квартир. Під уламками рятувальники виявили тіло загиблої людини. Про статі вік поки що не повідомляють. Сімох поранених ушпиталили. З-під руїн витягли шістьох мешканців. Рятувальні роботи тривають. За фактом вибуху поліція порушила кримінальне провадження. Одна людина загинула і п'ятеро травмувалися внаслідок обвалу на будівництві в Нью-Йорку. Попередньо на робітників упали арештовання та частина напівзведеної споруди. Двоє з уцілілих у критичному стані. Їх ушпиталили, чому не витримала конструкція, і ще встановлюють. Внаслідок пожежі на сході Китаю п'ятеро загинули, і ще 31 людина зазнала опіків. У провінції Джецян у швидкісному тунелі вночі спалахнув ваговоз. Потерпілим надали медичну допомогу. Наразі правоохоронці з'ясовують, що спричинило цей інцидент. Одного українського бійця поранено на Донбасі. Минулої доби російські найманці 10 разів обстріляли позиції ЗСУ. Противник атакував із гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї. Із потужних мінометів накривав околиці Світлодарська. Під ворожим вогнем також опинилися захисники Водяного, Талаківки і Мар'їнки. В середмісті Львова біля одного з готелів знайшли гранатомет, заряджений бойовим снарядом. Після експертизи правоохоронці підтвердили, зброя ідентична тій, з якої стріляли в офіс будівельної компанії у Києві. Подробиці далі. Київ, вулиця Паньківська, офіс будівельної компанії. Невідомий із гранатомета вистрілив у фасад будинку. У цей же час у Львові знаходять такий самий ручний гранатомет біля входу до готелю. На небезпечний предмет звернув увагу швейцар о 2-й ночі. Примітно, що і офіс у Києві, і готель у Львові належать одній людині. Кришка була відпружинена, на предметі писало «РПГ-22». На місце події викликали слідчо-оперативну групу, вибухотехніків, а також експерта-криміналіста. Тоді в готелі перебували більш як 100 гостей. Утім, людей із приміщення не евакуйовували. Чи зафіксували камери спостереження? Хто залишив гранатомет, поки що невідомо. Представники готелю цю інформацію не розголошують. Що це за предмет і яким чином він потрапив сюди? Пояснень ніяких, на жаль, вам надати не можу. Чи людина просто проходила мимо, поклала, чи це було цілеспрямовано стосовно готелю. Цим займаються зараз правоохоронні органи. Правоохоронці підтвердили, заряд у гранатометі був бойовим. У прокуратурі розглядають кілька версій, але їх не розголошують. Враховуючи, що заряд середній даного гранатомета був, зараз ми встановили бойовий, тобто придатний для вибуху. Відходячи з цього, що готель Львів – це місце, де знаходяться люди, і була реальна небезпека для і загроза життю, здоров'ю людей, прийняти рішення про додаткову кваліфікацію даного провадження, за те, 208 терористичний акт. Власником готелю та будівельної компанії в Києві є Володимир Продивус. Обстріл приміщення у столиці та гранатомет біля готелю пов'язує з політичними переконаннями. Про це він написав на своїй сторінці в соцмережі. Галина Якушко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. У Черкасах активісти вимагали правосуддя. Їх обурило рішення відпустити обвинуваченого в організації вбивства журналіста Василя Сергієнка. Чому звільнили підозрюваного та як просувається процес у цій справі, розповість Станіслав Кухарчук. Десятки мітингувальників та манекен судді. Це акція протесту під стінами Черкаської обладміністрації. Реакція активістів на звільнення з-під варти обвинуваченого в убивстві журналіста-майданівця Василя Сергієнка. Подія сталася ще у квітні 2014 року. На лаві підсудних опинилися майже всі учасники злочину. Та за 3 роки судової тяганини слуги Феміди, так і не розглянувши справи по суті, почали випускати їх із СІЗО. Ми збираємося найбільше апелювати до голови державної адміністрації, до представника центральної влади, до представника президента в області, щоб скоріше привернути увагу до цієї справи вже президента. За період судового слідства у справі змінилося уже 5 суддівських колегій. Хтось сам заявляв про самовідведення, когось усував захист. Звільнити обвинувачених з-під варти намагалися вже тричі, але на заваді ставала громадськість. Городищенські судді уже 6-та
колегія, яка взялася розглядати справу. За останні 3 місяці вони змінили запобіжні заходи 3 із 5 обвинувачених. А минулого тижня під домашній арешт відправили ймовірного організатора звірячого вбивства Вадима Мельника. Скажіть, будь ласка, шановні судді, як воно відпускати вбивцю на волю? За гроші, скажіть, будь ласка. Рідні та близькі журналіста від такого суддівського рішення в розпачі. На знак протесту принесли і спалили під стінами обладміністрації манекен, як символ недоброчесності суду. Активісти переконані, скориставшись домашнім арештом, обвинувачений в організації вбивства Василя Сергієнка може втекти за кордон. А він єдиний, хто може свідчити щодо замовника злочину. Та поліції заспокоюють. Втеча Вадима Мельника неможлива. В той же день він був доставлений до Київської області за місцем його мешкання. Територіальні органи поліції проінформовані про це. Вони тримають на постійному контролі за місцем мешкання. У самій обладміністрації теж не підтримують рішення Городищенського суду. Однак вплинути на нього не можуть. Попри це, очільник області пообіцяв доповісти про такий поворот у справі президентові. Я завтра їду на другій половині дня до Києва, і це питання буде обговорюватись теж з керівництвом моїм. Активісти ж обіцяють тримати справу під контролем та анонсують масштабні акції протестів. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. У Швеції опублікували майже весь архів у справі дипломата Рауля Валенберга, який рятував євреїв під час Другої світової. Урядова канцелярія зняла гриф секретності із 40 тисяч документів. Валенберг у воєнні часи видавав шведські паспорти угорським євреям у Будапешті. І так допоміг уникнути концтаборів десяткам тисяч людей. Коли прийшли радянські війська, дипломата затримали і відрядили до Москви. І там він безслідно зник у тюрмах МКВС. Курорт із пластику. Біля узбережжя африканського Кот-д'Івуару дрейфує готель на платформі з пляшок. Там мандрівникам пропонують вигоди не гірші, ніж у люксових номерах. Про рукотворний острів. Ірина Іванова. Про холодні коктейлі, купання в басейні, відпочинок у затишних бунгало. Таким не здивуєш туриста, який вирушає відпочивати в готель до моря. Проте не кожен курорт може похизуватися мобільністю. Таку незвичну здатність має невеличкий відпочинковий комплекс, що стоїть на платформі з пластикових пляшок, яка дрейфує в лагуні поблизу Абіджана. Це штучний острів, збудований з відходів, які були в затоці. Переважно це пластикові пляшки. Тут їх аж 700 тисяч. Матеріал для будівництва збирали просто у воді. Уся конструкція – 200 тонн заважки. Площа рукотворного суходолу – понад 1000 квадратних метрів. На території розташовані 2 солом'яних бунгало, стільки ж басейнів, працює ресторан з баром, ростуть дерева та кущі. Водогін тягнеться від берега, електрику виробляють сонячні батареї, генератор для підстрахування. Острів доволі мобільний, за потреби його можна перемістити. Туристів туди доправляють човном. Це дещо пожвавило туризм в Абіджані, якому поруч із фешенебельними готелями бракувало якоїсь родзинки, як от пловучого острова. Тепер це принада для мандрівників. Надзвичайно оригінальне, незвичне місце. Найбільше такого не бачив. Чудова ідея подарувати друге життя пластику і з його допомогою здійснювати такий собі технічний подвиг. Мені тут дуже подобається. Цей острів справді заслуговує на визнання. Винахідник і власник штучного острова вже кілька років сам живе на ньому, а рік тому перетворив свою домівку на готель. Тепер щотижня приймає сотню відпочивальників. Я дізнався про острів з інтернету і запропонував другові поїхати в розвідку. Автор проєкту мріє, що його острів надихне людей на створення таких платформ і не лише для відпочинку, а й для повноцінного заселення. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. В Італії сьогодні розпочинається 76-й Венеційський кінофестиваль, найстарший у світі. Його відкриватиме фільм «Правда» японського режисера Хірокадзу Кореда. Він разом із 20 іншими митцями побореться за головну нагороду «Золотого лева». Поза конкурсом покажуть філософське кіноесе українського режисера Сергія Лозниці «Державний похорон» про поховання Сталіна, засноване на архівних відео 53-го року. Фестиваль триватиме до 7 вересня. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.